Шпиталізація в Одесі зросла на 10%. До лікарень потрапляє близько 1000 пацієнтів за добу. Такі цифри озвучили у міському департаменті охорони здоров'я. Наразі у важкому стані із COVID-19 у медзакладах міста перебуває 225 пацієнтів. До лікування хворих почали залучати інтернів. Загалом за останню добу на Одещині підтвердження діагнозу коронавірусу отримали 658 людей, з них 414 – мешканці Одеси.